Філософ, поет і перекладач Олександр Метко відкрив письменницький талант у зрілому віці. Перша книга «Хора» вийшла у 15-му році. Потім були «Буття і порожнеча», категорія «Сакрум» і «Про природу». Він прийшов і подивувати, і працювати, і залишити слід справді. Перш за все, коли він з'явився у нас, ще не бувши членом спілки, це було років з 15 тому. Григорій Лютий його привів до нас і представив як талановитого філософа, поета. Я зразу перечитала його вірші і сказала: «Наш філософ». Колеги згадують Олександра Метка як людину багатьох талантів. Це дуже гарний поет, прекрасний. По-друге, діяльна людина. І саме такого голови спілки Запорізької національної спілки письменників нам не вистачало дуже довго. У нього був талант, крім поетичного, талант комунікабельності. Сьогодні люди відчувають брак спілкування, а в нього була комунікабельність на найвищому рівні. Він вмів спілкуватися з людьми. Як очільнику письменницької спільноти Запорізького регіону Олександру Метку вдалося неможливе – відновити книговидання місцевих авторів. За ті 2 роки, що він керував письменницькою організацією, в неї було внесено якби такий живий струмінь повітря і життя. Якось стали наповнюватися письменницькі справи якимись реаліями. Було започатковано великий письменницький книжковий проєкт книжкового книговидавання. Ми за 2 роки видали величезне двокнижжя, значить, письменники Запорізького краю, антологія і хрестоматія. Минулоріч письменник став лауреатом міжнародної премії імені Григорія Сковороди. Його номінували за глибинне осмислення реальності та за переклади давньогрецького поета-філософа Парменіда вперше українською мовою. Після цього на нього чекала премія Гоголя. Вона вже буде посмертною. Поета забрала хвороба. Запорізькі майстри пара впевнені, справа Олександра Метка продовжиться. Артур Туркін, Ярослав Кущ, телеканал Z.